Програма 15 – це курс профілактичних та просвітницьких тренінгів, що пройшов апробацію в роботі з різними категоріями дітей і сімей, підтвердив свою ефективність і зарекомендував себе як потужний інструмент профілактики ризикованої поведінки підлітків. У Смілі цей курс успішно опановували родини на базі міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а також на базі кількох навчальних закладів. Реалізація програми 15 у Смілі стала можливою завдячуючи Українському фонду благополуччя дітей. Особливістю її є те, що вона передбачає обов'язкове оцінювання, вивчення результативності тренінгового курсу та його ефективності. Подібні дослідження проводимо систематично на всіх громадах, де ця програма проваджується. А фокус-група – це лише один із методів, яким ми працюємо. Ми також проводимо анкетування учасників. А учасники заповнюють анкети по тим питанням, яким присвячена програма, відповідають на питання стосовно своїх поглядів, поведінки до того, як вони взяли участь у навчанні за програмою. Після того, як вони взяли участь у навчанні, і через певний час. Це нам дає можливість максимально об'єктивно відслідкувати, що реально дає ця профілактична програма. Тому що для профілактичних послуг таке оцінювання дуже актуальне. Дуже важко зразу побачити їх результати. І ми моніторимо як процес, так і відтерміновані результати нашої роботи. Ну, відповідно, у нас є результати, які ми отримали на попередніх етапах в різних громадах. Ви, як засновник програми, задоволені цими результатами? Ми задоволені як самими результатами, так і тим, що ми бачимо і певні недоліки, і можемо оперативно на них реагувати, і програму досконалювати. Адаптувати програму до змін, які відбуваються в нашому житті. Загалом курс тренінгів розрахований був на аудиторію підлітків 14-15 років і їхніх батьків. Кожен учасник програми 15 опанував такі теми, як ефективне спілкування, стереотипи та упередження, цінності, любов і благополуччя, здоров'я майбутніх і теперішніх тат і мам, альтернатива алкоголю та наркотикам, запобігання насильству, людська та особиста гідність. Експерт з моніторингу і оцінювання програми Українського фонду благополуччя дітей у Смілі поспілкувався з батьками та окремо підлітками, котрі опановували тренінговий курс програми 15 у різні роки. У форматі проведення фокус-груп. Фокус-група – це групова дискусія, в ході якої люди, які мають певний досвід, а в даному випадку це досвід участі саме в програмі 15, обговорюють певні проблеми, певні здобутки, наслідки того, що відбувалося, що вони отримали в ході цієї програми. У мене є певні питання, з якими вони звернуся, як до експертів, як до людей, які дуже добре знають, по-перше, молодіжне життя, по-друге, які пройшли програму і відчули на собі, що це і для чого воно необхідно. І ми з ними обговоримо, з одного боку, здобутки самої програми, з іншого боку, ті проблеми, труднощі, які виникали у учасників, і те, чого їм не вистачало в ході навчання за програмою. І будемо разом обговорювати, як ми можемо цю програму вдосконалити. Юнаки та дівчата, котрі взяли участь у програмі 15, запевнили, що інструменти, які вони отримали під час тренінгів, максимально нині використовують у різних життєвих ситуаціях. Більшість із моїх проблем в житті вирішилась. Мені стало якось легше знаходити спільну мову з друзями, з батьками. Багато нового дізналася, да. В принципі, легше стало якось жити. Багато проблем відпустилося. Програма 15 я проходив, здається, позаминулою зимою. Деякі мої проблеми, заради яких я прийшов на цю програму, я отримав відповіді на свої питання. Я задоволений нею дуже. Я проходив програму зі своїм другом, і ми після програми і під час цієї програми постійно спілкувалися. Я потрапив на програму 15 десь так, як і Олег, позаминулої зимою. Вона не сильно вплинула на моє життя, тому що в мене не було ніяких проблем. Мені дуже було цікаво, дізнався багато нової інформації, знайшов нових друзів. У мене не було ніяких проблем ні з сім'єю, ні взагалі з однодітками. Я просто прийшла познайомитися з новими друзями, просто поспілкуватися, дізнатися, як інші живуть, дізнатися про інші проблеми, щоб навчитися правильно жити. З мамою, взагалі з сім'єю нічого не змінилося, тому у нас були гарні стосунки, тому, в принципі, програма 15 допомогла краще розуміти, правильно вирішувати свої вчинки, ставитися до інших однолітків.
Ось так. Батьки зауважили, що атмосфера занять надихала учасників, сприяла довірі та цілковитій взаємодії з тренерами. Курс дійсно дієвий. Програма 15 – це насамперед крок на зустріч розуміння один одного і гармонії в родині. Всі як один твердять – світогляд, стосунки, взаєморозуміння, спілкування – все в родинах. Що пройшли весь цикл занять, змінюється суттєво. Я узнала про цю програму від вчительки. Моя дитина навчається в 10-й школі. Трошки були проблемні ситуації у нас, і так як вони не вирішувались, скажімо так, вдома, ми вирішили піти на цю програму. Скажу чесно, так, дійсно багато що змінилося після програми. Став більше розуміти один одного, знаходити компроміси. І думаю, що тільки на користь пішла нам ця програма. Мені би сподобалася найбільша тема про алкоголь, про наркотики, так як все так все розповідали дуже добре. Ми приходили додому, все це обговорювали. Це мені дуже сподобалось. Також сексуальне виховання – це теж такий незамінний чинник на даний момент. Ну, оці теми найбільш так нас запам'яталися. Ну і дійсно, що з конфліктних ситуацій ми стали більш виходити плавно, а не так, як раніше було. Все дуже так, знаєте, в дружній такій атмосфері, різні люди, але це дуже круто. Різні погляди на різні ситуації. Я думаю, що це дуже позитивно проходить, так як я вже не на одній такій програмі була, і зараз перебуваю на цій програмі. Так, мені дуже подобається. Дуже подобається, я всім би рекомендувала. В кої-які є проблеми і просто для саморозвитку, думаю, це було дуже добре. Кожен з учасників не лише провів цікавий час в колі друзів, а й зробив для себе певні висновки. Дослідження результативності і ефективності програми 15 дозволить отримати оціночну та емоційну інформацію та удосконалити тренінговий курс, адаптуючи його насамперед до вимог нинішнього часу. Ми сподіваємося на те, що програма буде мати продовження. Перш за все, ми сподіваємося в тому, що завдяки таким нашим дослідженням, самою програмою і далі будуть цікавитись в різних громадах, різних регіонів України. І саме за ініціативи місцевих громад цю програму ми зможемо далі впроваджувати.